Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні безумовно буде одна з таких, тому що до нас сьогодні завітав один з тих людей, яких от дійсно не просто можна, які є дійсно справжніми аналітиками. І коли от ти говориш слово think tank, і хтось не знає, що це таке, то от якраз ця людина, та один з таких think tanків, очолює. Мало того, це людина, яка в принципі є аналітиком уже більше ніж чверть століття. І дуже довго можна було б розказувати регалії цієї людини. Я просто скажу: Михайло Гончар. Очільник, до речі, давайте так і будемо називати, think tank стратегія 21 століття. Красиво звучить. А якщо скорочувати, то буде ТТ стратегія 21 століття. Ну, think tank. Ні, до речі, жарти жартами. Це ж think tank, по ідеї, якщо з західними мірками підходити до вашої структури. Так і є. Звичайно. Ну, все правильно. Треба ж красиво по-англійськи називати, щоб зразу так капіталізація плюс 100 злетіла. Ну, ладно, я жартую. А якщо серйозно, то ми зараз з паном Михайлом, звичайно, будемо говорити про дуже серйозні речі. Нагадаю, що пан Михайло чи не єдина людина, яка є експертом, скажімо так, геополітичної енергетики, я б це назвав так. І ми от багато разів, минулі рази, якраз говорили про дуже цікаві тенденції, які з'являються. І що саме цікаве, все, про що казав пан Михайло, продовжує реалізовуватися, на щастя чи на жаль. Давайте, напевно, розпочнемо з мікрорівня, з України, а потім вже до макрорівня підійдемо, до чого все йде. Звичайно, це питання, яке ми з вами постійно обговорюємо, але воно все більше і більше актуалізується. І от знову ж буквально вчора мої колеги робили запит в Міненерго, яке каже: ні, ми до цього ніякого стосунку не маємо. До чого, друзі? А до того, що Словаччина, здається, 2 чи 3 дні тому, вже офіційно, це вже не заяви, там це не якийсь там Рейтерс, це офіційна заява словацьких урядових структур про те, що вони вже підписали контракт на поставку азербайджанського газу на територію Словаччини. Ну, я не знаю, може вони через Танап, звісно, будуть, хоча я не розумію, звідки вони візьмуть. Так що, це от та сама схема з російським газом таки продовжує реалізовуватися? Чи що це таке? От поясніть, будь ласка. Так, безперечно. Але зверніть увагу, що повідомлення словацької компанії СПП, угу. Це умовно їхній Нафтогаз. Словаччин, що то петролі? Словенський пленаренський премисел. Словацька газова промисловість. Так, власне, українською. Скромно. Назвались. Ну, вони такі є, насправді. Ну, насправді, зараз це енергетичний концерн, багатопрофільний і так далі. Вони якраз там зазначили в своєму прес-релізі, коли пояснювали свою позицію і так далі, що натякають на те, що далі буде все ж таки через Україну вони будуть отримувати, тому що в іншому випадку, іншими маршрутами, вони десь втратять 140 мільйонів євро. Це гіпотетично так. Вони можуть, звичайно, доставити газ по якимось своповим схемам. Один з варіантів був і названий там, що це воно пройде там щось, можливо, там по Танапу, потім своп відбудеться там з другої нитки турецького потоку через Румунію, Угорщину, а є інтерконектор відповідний між Угорщиною і Словаччиною, і газ буде доставлено. Тому якби мова постає, але разом з тим зазначено було, що мова йде про якийсь перший невеликий контракт пробний. Все мовляв, як воно піде, от так потім далі буде видно. Ну, очевидно, я роблю такий висновок, що в принципі вони побачили, що є опір ось цьому так званому азербайджанському газу і в Україні, і в Європейському Союзі. Якщо ми візьмемо до уваги ті заяви, які прозвучали в Брюсселі протягом останніх 2 місяців, починаючи з візиту Урсули фон дер Ляєн до Києва 20 вересня, так. І закінчуючи ось нещодавними заявами і вже майже колишньої єврокомісарки Кадрі Сімпсон, і вже майже нового її наступника, єврокомісара, який би займатися енергетикою з Данії, що так і так, що Європейський Союз не потребує і не потребуватиме постачання російського газу. І ну, Данія точно не потребуватиме, там Норвегія поруч. Ну так, вони ніколи і не брали цей газ. І тому в цьому контексті, навіть більше того, з боку Європейського парламенту прозвучали заяви і про неприйнятність азербайджанського газу для Євросоюзу. Щоправда, там інші мотиви, пов'язані з тим, що Азербайджан порушує там і права людини, там і з свободою слова проблеми, і тому якби Європейський Союз не дуже хоче мати справу з черговим там авторитарним режимом, який постачає газ до Європейського Союзу, але з яким є
проблеми. Тому... Да, а з Сакаром у них проблем немає, який викуповує в Європі цілими кластерами, там все, що хочеш, і в Швейцарії, і там нормально, да? Тобто, тут у нас плохий режим Ільхам Алієва. Швейцарія не член Євросоюзу. А, ну так, да, так, да, извините, да. Ручки та вот они, да, сорі, я забув. Ну, я думаю, що це розкручується певна спіраль, що, в принципі, Азербайджан і Сакару це ще гикнеться, так би мовити. Ну, ми розуміємо, чому. Тому що, в принципі, є потужна антиазербайджанська позиція Франції, в тому числі і в рамках Європейського Союзу. А, політична, через Вірменію. Ну, так, я думаю, що так. Значною мірою тут... Да, там двіж, звісно, дуже цікавий. Дуже цікавий. Тому що ще недавно Європейська комісія, наприклад, вітала азербайджанський газ як один із джерел так. І, власне, незалежний маршрут його доставки в Європу. Ну, це буквально 2 роки тому назад, коли починали скорочувати споживання російського газу. Звісно, не можна сказати, що азербайджанські постачання, вони мають якесь там визначальне значення для Євросоюзу в цілому. Але, так би мовити, це був такий якби важливий трек азербайджанський для Євросоюзу в цілому. Проте зараз стали звертати увагу на те, а куди хилиться Азербайджан як держава в своїх зовнішньополітичних орієнтацій. Туреччина, Ізраїль. Це з одного боку. Це те, що було традиційно притаманно впродовж останніх, ну, принаймні, 20 років. А хто ще? Китай, ви хочете сказати? Китай, звичайно. Декларація про статичне партнерство була підписана цього року. Ну, вони ж хоч ловлять, вони ж розуміють, що поки русські і українці вбивають друг друга, китайцям це ж товари в Європу треба як-то везти. Ну, от, Азербайджан, ну, так званий серединний шлях. Грузія так само, так. Ну, все, можна бабосяк плюс, нормально робити. Ну, традиційно Росія. Ну, звичайно. І знову ж таки, те, що я минулого разу, здається, говорив, що була підписана угода про союзническое взаємодействие, не угода, декларація, за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 22 лютого 2022 року. Тобто, і це якраз от в цій системі координат Росія, Китай, Туреччина якраз і працює в основному нинішнє азербайджанське керівництво. І це, звичайно, не може не насторожувати Брюссель. Але, ладно, облишимо це. Той контракт, який підписаний між словацькою компанією СПП і азербайджанським Сокаром, очевидно, дійсно буде таким собі пробним контрактом. І, безперечно, що далі, я думаю, буде якраз іти опрацювання саме українського, української ланки з тим, щоб все-таки, як було зазначено в прес-релізі, що прямий маршрут для словаків найбільш привабливий. Ну і зрозуміло, бо традиційно з радянських часів газова дорога, скажімо так, з Сибіру до Європи, вона пролягала через Україну та, ну, тоді Чехословаччину, зараз Словаччину. Тому словаки, звичайно, хочуть зберегти цю дорогу як найбільш оптимальну і для отримання ними газу, а також транзитом через них до інших європейських споживачів. Але і тут не складається. Буквально цими ж днями австрійська компанія ОМФ, так мовити, мало того, що вони раніше оприлюднювали, що, в принципі, можуть обійтися без російського газу, от, і що, якби, система постачання, і газу достатньо, інтерконекторів достатньо, і вони зможуть отримати необхідний газ, його дефіциту не передбачається. А зараз буквально вони повідомили про те, що, можливо, з 21 листопада, тобто вже десь менш ніж за тиждень, постачання російського газу до Австрії можуть перерватися. Та ладно, я в це не вірю. Я думаю, Газпром, як завжди, краще заплатить бабки, їм менша проблема. Ну, це ж путінські особисті гроші. Що він? Скільки там, ви кажете, борг? Ну, там 230 мільйонів. Так, це те, що відсудило МФАУ в рамках арбітражу. Що таке 230 мільйонів для Росії? Ну, зараз, звісно, кубишка поменше. Ну, на таке, щоб не закривали їм стратегічний напрямок, коли у них договорняк з Україною прямо на витягнутій руці. Ви думаєте, вони не знайдуть ці гроші? Але договорняк не з ОМФАУ. Ну, заплатить йому ОМФАУ, ну нічого. Словаками, окей. Ну, мова зараз іде по 2 трекам. Що перший варіант, це, так би мовити, буде так само, як угорська нафта на російсько-українському чи білорусько-українському кордоні, так само може бути словацький газ. Словацький. Тобто він словаки будуть купувати 20 мільйонів газу, так? Ну, якщо мова зараз іде про невеликий обсяг, то, якби,
далі буде видно, що називається. Буде словацький газ. Бо багато в чому словаки, вони мавпують поведінку угорців зараз якраз от в енергетичній сфері. Тому воно спрацювало, мовляв, може і це спрацює. Інший варіант – це може бути газ міжнародного консорціуму, європейського. Тобто, грубо кажучи, зберуться ті ж самі СПП зі Словаччини, ОМФАУ з Австрії, можливо, ще хтось приєднається, утворять певний консорціум, який буде купувати той же самий російський газ, але вже на кордоні в тій же Суджі. Це вже буде газ міжнародного консорціуму. Тобто він не матиме... Суджі, пане Михайло, не кажіть, яке це п'ю. Ми кажемо Суджа, а кацапи кажуть Суджа. Так що в Суджі. Суджі. В Суджі. Добре. Це Україна. Суджа – це Україна. Отже, це буде такий не асоційований з якоюсь державою, ні з Росією, ні з Азербайджаном, газ міжнародного консорціуму. І от тут буде йти якби тестування Космоградський трейдинг. Хороша назва, пропоную. Ну, правда. Так. От. Тому якби за цих обставин відпрацьовуються певні схеми. Але, звичайно, що словаки, я думаю, залишаються ще при своїй позиції, щоб умовити українську сторону, щоб точка здачі приймання газу для Словаччини була на російському кордоні, так? Міжнародного консорціуму, ні, була на українсько-словацькому кордоні. А чому, поясніть? А тому, що вони не хочуть брати на себе ризики. А, типа, щоб будуть нам ПХГ мочити? Так, чекайте, а тому... по-моєму ж, чи, нагадайте мені, будь ласка, я от не можу не згадати точно, тут виправте мене, будь ласка. Це трейдер, здається, да, писало, що здається, що вроді як в перемовинах, які вже йдуть, здається, ми ж типа і вимагаємо від словаків, щоб ті, мовляв, з русскими домовились, що типа ті, якщо ми йдемо на цю схему, так, то вони гарантують, так, що Русня не буде нам бити по газокомпресорних станціях і по всій нашій газовій інфраструктурі. Ну, у декого є такі ілюзії, і напевне такі домовленості ведуться, тим більше, чи розмови ведуться, тим більше, що в принципі такий підхід відповідав би там те, що називається європейським підходом, і це те, що Нафтогаз в 19-му році вимагав при підписанні нині чинної ще угоди, щоб пункт здачі приймання газу був на російсько-українському кордоні. І далі вже Нафтогаз, чи точніше оператор з транспортної системи України, транспортував би газ європейської компанії. Ну, той ж, наприклад, словацької СПП. Але тоді, на жаль, Європейська комісія не пішла, там зробили таку міксовану схему. З одного боку, якби принцип «ship-or-pay» – транспортуючі плати – зазначили, і, а з іншого боку, залишили, так мовити, стару практику радянсько-пострадянську чинною, щоб не брати, знову ж таки, ризики. Ну, дуже по-європейськи, я б так сказав. І тому словаки зараз, я думаю, чому вони ось зробили цей такий мікроконтракт, якраз виходячи з того, щоб умовити українську сторону, що, ну, давайте, збережемо, як є, але тут вже не буде прямого контракту, газу, типу, да, так, Росії. Ви будете мати справу там, або це буде словацький газ, от, або Словак буде... Укренерго, да? Ну, щось на кшталт того. Піцо Укренерго, да. Тому я думаю, що якісь розмови йдуть. Так. А хто їх веде, пане Михайло, скажіть, будь ласка. От я ж недаремно сказав, що Укренерго і міністерство заявили, що вони ніяких перемовин не ведуть. То хто ж, вибачте, має право від імені держава Україна вести подібні перемовини, враховуючи особливо структуру нашої нинішньої влади. Це ж хто? А ну, ні, Укренерго тут ні до чого. О, пробачте, Міненерго, хотів сказати, так, баран. Так. Вибачте. Так хто це? Хто це? Хто, значить, хто має право таке? Я думаю, що тут не сильно Міненерго хитрує, тому що все це спущено на рівень Нафтогазу. І тепер зверніть увагу і згадайте, хто спілкувався з своїм візаві в Словаччині? Пан Чернишов. Чернишов, так. Хто спілкувався з Робертом Фіцом? Чернишов. Тобто і тут Чернишов? Так, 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 так. То я думаю, що тут якраз, ну, типу, суб'єкт господарювання. А, ну, типу, які претензії, да, типу? Ну, так. Тому, якби, типу, як пам'ятаєте, свого часу прем'єр Шмигаль говорив, після того, як з'явилася угорська нафта, що уряд тут ні при чому. То я думаю, що тут десь ця сама формула працює. От, але... сам факт цих перемовин, пане Михайло, вибачте, я просто хочу трошечки подкинути дровенят в я не знаю, так, в полум'я суспільної ненависті. Просто розумієте,
Якщо так на секунду задуматись, от як мені пан Макогон говорив в інтерв'ю, коли він розказував, от коли ми сидимо в 19-му році на перемовинах з Міллером, з Газпромом, да? І при мені будь-яке питання, яке там мінімально там неочевидне, Міллер просто мовчки бере слухавку і дзвонить кому? Особисто ВВ Путіну. Тобто виходить, що ми зараз з ким ведемо перемовини по цьому газу? Лічно з Путіним? Тобто все окей? Так нікому ні, не жмет? Це не той масштаб. Я думаю, що тут якраз сторони дали певну свободу дій уповноваженим суб'єктам. Типа копейки, ви там як хочете таке грайтесь, так? Тобто це якби якась дрібниця. Інша справа, що да, розрахунок був спочатку безперечно на те, що вдасться так потужно проштовхнути все. А не вийде? А не вийшло. Уже точно не вийшло? Не вийшло. Ось індикатором є те, що підписаний якийсь там умовно мікроконтракт. Тобто масштаб уже не вийшов, але це не означає, що не вийде. От власне. Тому я думаю, що ситуація якраз складається таким чином, що зараз іде додаткове промацування позиції, в тому числі і України. Ну, Чернишов вже теж не може якби там скочити вище голови в цьому контексті. І він розуміє, що йому, очевидно, сказали, що не треба сюди нікого більш втягувати. А питання, пане Михайло, ще одне. Скажіть, будь ласка, ми тут всі дружно кожен день там з усіх боків обсмоктуємо Трамп. І тут ми бачимо, як Урсула фон дер Ляєн робить заяву, буквально, здається, на другий чи на третій день після обрання Трампа президентом, що Європа готова збільшити закупівлі американського сланцевого газу. І я отак себе ставлю на місце Трампа. Ну, звісно, не вийде, але окей. І цей момент Україна, яка там, типу, вроді дуже хоче, щоб Трамп його знову любив, каже, а давайте-ка ми знову російський газ будемо пускати. Тобто головний конкурент американського газу. Тобто, а цей якби фактор може грати якось в цій історії? Саме фактор Трампа і його приход до влади? Ну, бачите, що Урсула, яка, якби, якщо хто пам'ятає, 19 грудня 2019 року, коли заступала, так мовити, на пост, була проголошена Green Deal. Зелений пакт для Європи. А зараз вона робить якби невеличкий реверс назад. Говорить, давайте більше нам, Сполучені Штати, скрапленого газу. Скраплений газ – це викопне паливо, але, звичайно, найбільш екологічно чисте з усіх інших видів, конечно, там вугілля чи нафта і нафтопродукти. Тому якби, але дійсно ситуація виглядає таким чином, що ця позиція є цілком логічною, оскільки вона виходить з того, що потрібно скоротити споживання і імпорт, відповідно, споживання газу в цілому, а імпорт передусім російського газу, оскільки він походить з країни-агресора. Так. І, звісно, коли скорочувати це споживання, це імпорт, який, в принципі, залишається на невисокому рівні після того, що зробила Росія в 2021-2022 році. Практично ж втрата європейського ринку – це не тому, що Європейський Союз вжив якихось там радикальних заходів щодо російського газу. Як ви знаєте, газового пакету санкцій нема до сих пір. Але зараз вони проти танкерного флота розрядилися. Так, розробляють, це розробляють. Мова йде знову ж таки по СПГ чи LNG англійською мовою. А, кстати, ви бачили, що німці заборонили вчора заходити російським танкерам в німецькі порти? От це дуже сильно мене погоріло, чесна інформація. Це прям дуже так добре. Так само, як і ось ці промови там і коментарі ОМФАУ. Це теж неспроста. ОМФАУ австрійська, вона дуже важлива завжди була для Росії. Для Радянського Союзу ще. Росії і Газпрому. Чому? Перший контракт на постачання совєтського газу в 77-му році, здається, так? В 68-му. В 68-му році. І 50-річчя цього першого контракту святкувалось в 18-му році дуже пишно. 2018 році. А, це коли от це канцлер, все, я згадав, про що ви говорите, я поняв. Хоча, так. Один з парадоксів полягає в тому, що той перший совєтський газ в Западну Європу, так, а саме в Австрію, так, був українським газом з Дашави. Тому що західно-сибірські родовища ще не були розроблені. Цікаво. Туди постачання почались десь тільки саме сибірського газу, ну, десь так, напевно, в році 75-му. От я ж чому і пам'ятаю про 77-й рік, бо там якийсь великий контракт був дуже підписаний в 77-му році. От, коли чому стали вже розроблятись і вже пішов серйозний потік сибірського газу, тоді так, підписали і новий контракт під нові обсяги. Хоча, звичайно, ті обсяги, які підписувались там в 60-70-х роках, ну, вони були по нинішнім міркам такі, там, да, там на кілька мільярдів там і так далі. Теж зараз фактично ми повернули, Росія повернулася от туди по кількості газу, який вона поставляє в Європу. Ну, десь вона повернулася в 80-ті
навіть, я би сказав, 70-ті роки. 70-ті роки. Тобто навіть тоді, коли «Газпрому» не було. Пан Михайло, от ще одне питання з приводу російського газу. От всі ці речі, які ми говоримо, чи це фактор Трампа? Тобто європейці розуміють, що все одно треба якось з Трампом подружитися, а Трамп, звісно ж, буде просувати американський газ, тому давайте ми все, російський газ, фу, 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 ми тільки американські чи ні? От чому таке оживлення пішло зараз? Я би сказав, що до певної міри це так. Угу. Ну, окрім того, що є декарбонізаційна політика Європейського Союзу, яка зараз, до речі, може зазнати певної ревізії. Про що я й 100%. І тому звідси ось такий жест уваги до Трампа. Так газ – це ок. Газ – це ж цілком екологічно, ну, по порівнянні з вугілля, да, це фігня. А в чому проблема з газом? Це, вважається, погано, що воно викопне паливо? Ну, для чистих екологів все це погано. Що вугілля, що нафта, що газ. А чистих екологів то китайці фінансують чи русські? Мене завжди йде на питання. Це окрема тема, дуже цікава. Ладно, мовчу. Тому тут я би сказав таким чином, що зараз, і ми маємо враховувати ось цей тренд так само, а більше того, у нас воєнна система координат. Тобто, коли ми говоримо про те, що ми повинні давати відсіч російській агресії, то це мають робити те, що роблять Збройні Сили України, Сили оборони України, це одне. Але є інші фронти, в тому числі енергетичний, і де ми можемо завдавати ураження ворогу. Де ми, коли ми останній раз НПЗ нормально бахнули, пане Михайло, скажіть, будь ласка. Ну, мова не тільки про НПЗ. Якщо би я сказав, наприклад, треба дивитися комплексно із точки зору і НПЗ, баз зберігання пального, це відіграє важливу роль. Особливо те, що стосується Росрезерва, дивіться, як гарно горіло, два об'єкти Росрезерву. Клас! Ну, НПЗ – це складніше. Афродосійська нафтобаза на окупованій території Криму і так далі. Пане Михайло, де вони будуть замовляти установки? Розумієте, НПЗ набагато важливіше, і я от чому я був такий щасливий від кожного удару, тому що, ну, не мені вам пояснювати, пан Михайло набагато краще знає за мене, але навіть на мій хлопський розум я розумію, що НПЗ – це головне оця от установки переробки. І от їх Росія не просто не виробляє, і замовити їх не вийде через якийсь Узбекистан чи ще когось. Це треба приходити напряму до кількох виробників в світі і казати: «Здравствуйте, зробіть нам». Вони спитають: «А ви хто? Ми таджики». Хто? Ну, типу, це не працює. І ви бачите, у них закриваються НПЗ зараз, навіть не через наші удари, бо вони не можуть замовити, бо вони під санкціями. Тому я і кажу, що НПЗ, мені здається, це і була голка в кащеєвому тілі, але ж ми це перестали використовувати. Не поспішайте, все буде свій час. Але так чи інакше, тема, яку затрукнули, вона важлива з точки зору того, що як завдати ще додаткового ураження, не використовуючи вогневі засоби. Скажімо так. Цікаво. А таке можна зробити. Наприклад? Тобто, власне кажучи, те, що намагались зробити західні санкції, це обмежити надходження грошей в бюджет Росії, в бюджет війни. Або підняти вартість будь-чого, що знаходить в Росії, в 3 рази, умовно кажучи. Ну, через так, 4 так, посередника, так. Умовно. Але ми бачимо, що ці санкції, ну, вони там, скажімо, того фатального ефекту, на який розраховували, пам'ятаєте, в Штатах любили говорити про пекельні санкції. Зараз про це не згадують. Цього ефекту нема. Ну, Китай. Так, Китай, Індія допомогли і допомагають. Тому постає питання, в який інший спосіб може бути. Ну, і коли ми поглянемо, то ці вразливі точки можна побачити. Наприклад, пане Михайло, кажіть, не мучте, що ви маєте дивіться, як троянські коні, чи один, то що, троянський кінь Кремля в Європі, а саме Орбан, ага, і Угорщина, і виступали в 2022 році, коли приймався санкційний пакет нафтовий, проти того, щоб санкціям була піддана трубопровідна нафта, яка йде по системі «Дружба». Так. І вони добились свого. Європейська комісія зробила виняток. Ну, ми вже взагалі підписали тепер угоду з тими угорцями і все? Ні, не все. Не все. А тепер ми, діючи по санкційному треку, говоримо європейській стороні: приберіть цей виняток. Він був зроблений, але він не є безстроковим. А угорці, а тепер уже і словаки, часів Роберта Фіцо, вимагають того ж самого, що, мовляв, не потрібно припиняти дію цього винятку. Нехай буде, ми там все домовились. А потім ми можемо сказати, це форс-мажор, до свидання, угода йде, ну, це ж санкції, а санкції – це форс-мажор. Так, санкції, до побачення. Так. Тому якраз і буквально сьогодні резолюція Європейського парламенту, вона вкотре там багато цікавих речей, важливі для нас. І якраз в цьому контексті це надзвичайно важливо, тому що це позбавить певної частини
того доходу, який отримує Росія. 11 мільярдів доларів чи скільки там? Ні, якщо ми говоримо про нафту, то нафта. Це десь в залежності від цінової кон'юнктури порядка там 5-6 мільярдів доларів. Нічого собі. Так, ну, з точки зору загального масштабу, скільки вони отримують, то це може не так багато. Але, нормально. Знову ж таки, нагадаю про те, що Європейський Союз устами своїх посадовців вже не раз впродовж останніх місяців зазначив, що він не потребує російського газу, що Європа спокійно пройде і зимовий період, і цей, і наступні без російського газу. Так, будуть певні цінові турбулентності, це цілком зрозуміло. От навіть повідомлення ОМФУ про те, що після 21 листопада... Стрибнула ціна, можуть... так? Так, так, не стрибнула, вона там піднялася. Тобто це нормальна реакція. А скільки там зараз приблизно? Я зараз скажу вам точно, по-моєму, десь 48 євро за мегаватт-годину. Ага. Тому... Але це, в принципі, порівняно з тим, що було взимку 22-23 року, це взагалі, коли да. це було на порядок більше, коли ціна там стрибала за 3 тисячі євро за тисячу кубічних метрів, то це якби не так суттєво. І в цьому контексті, так чи інакше, мова йде про те, що збереження в тому чи іншому вигляді транзиту через Україну російського газу, незалежно від того, під яким там... Соусом маскуванням це буде там, чи азербайджанський, чи словацький, та чи міжнародний консорціум. Монгольський, туркменський. Так, так чи інакше, це десь ті самі на рік, в залежності від цінової кон'юнктури, до 6 мільярдів доларів принесе. Саме маршрут через Україну. Причому Росія якби не має технічної можливості кудись цей газ переспрямувати. Ну як, а є ж ще одна підірвана гілка Північного потоку-2, Путін про це не говорив, не тільки. Путін про це говорив впродовж, там, якщо десь ретроспективно взяти останній рік, разів зо 4, як мінімум. І там скільки, на 30, ну, по-моєму, мільярдів? 27,5 мільярдів кубічних метрів. Ну, в принципі, з урахуванням того досвіду Північного потоку першого, можна до 30 втиснути. Ну, як би, теж... Але... Ситуація вкрай неоднозначна. Себто, попри ці періодичні повторювання на адресу Шольца, якого, очевидно, скоро не буде вже на... І який сьогодні, прямо от ми з вами говоримо сьогодні, пане Михайло, і от сьогодні, я от прямо перед ефіром читав Deutsche Welle, очікується дзвінок. Дзвінок, так. Нарешті так, він йому подзвонить, господи, він 3 роки тримався. Так хотів, нарешті Олаф подзвонить. Порадіймо за людину. Ну. І в цьому плані якраз ситуація з можливим запуском Північного потоку 2? Вцілілої нитки Північного потоку 2, вона виглядає підвішеною. Проте, якщо ми, Україна, погодимося на збереження чи в якомусь новому вигляді транзиту через нашу територію російського газу, то це стане стимулом. І сигналом, можна. І сигналом, що... Можна. А чому, раз бачите, навіть Україна, яка перебуває в війні з Росією, продовжує транзит російського газу, то чому ж тоді не запустити... Іншульдігун зімірбіте, давайте бабусь. Це не буде швидко, але... І тому якраз постає питання про те, що ми повинні покінчити зі сприянням російським продажам і нафти, і газу в Європі через територію України. Взагалі закрити. Повністю. Ну, так логічно, воно витікає з того, що коли контракт, чи угода, точніше, між «Нафтогазом» і «Газпромом» від 2019 року закінчиться 31 грудня 2024 року, то все. Давайте якби... в суд же ще й підірвемо газокомпресорну станцію, що ми і так її контролюємо з іншого боку. Ну, це так, ідеї вслух. Ну, поки що ми так поправимо. Ми в правильному напрямку. Але я думаю, що якби цілком логічно просто це... ці відносини припинити. А тепер, пане Михайло, можна я вам зрадницьке питання? Пане Михайло, я просто пане Михайло це питав, бо я от особисто, чесно, у мене були сумніви з приводу от цих слів, і пан Михайло мене перепевнив в особистій розмові, дуже хочу, щоб ви це послухали наживо. От такий аргумент, який дуже часто чують, що дивіться, у нас, ну ми бачимо, да, по тренуванням стратегічної авіації російської, що от прямо скоро-скоро. Вони, пане, я вже не знаю, яка тактика буде обрана, але будуть вони бити нам по енергетиці, я думаю, сумнівів ні в кого нема. Очевидно, що буде дуже хреново, дуже складно. І газ – це буде наша, типу, остання надія. І я от часто чув такий аргумент, що, мовляв, якщо ми зараз, от те, що ви пропонуєте, закриваємо заслонку, і російський газ ніякий, який би він там не був, але просто фізично цей газ не буде йти через нашу, типу… Заслонку закриють вони. Ну, або вони закриють заслонку, окей. То, ну, от в якийсь момент, коли у нас на газ буде єдине сподівання, нам срака. І все. Чи це не так?
От поясніть, будь ласка. Транзитний газ, він є транзитний, ми його не використовуємо. От ви поясніть, пане Михайло, бо я ж я дурний, то поясніть ще раз, якщо можна. Газ, який йде транзитом, він ніяким чином не використовується всередині України. Ми споживаємо газ свій внутрішнього зараз, внутрішнього видобутку. Той, який ми видобуваємо, Харківщина і Полтавщина, ну і плюс почався опалювальний сезон, тобто газ з підземних сховищ, який був перед цим накопичений впродовж літнього періоду. А ми вже піднімаємо і ПГГ. Піднімаємо, так. Як тільки почались, по суті, з початку листопада, почався підйом газу з ПГГ. В невеликих кількостях, тому що зараз ще температура плюсова переважно. От. Тому транзитний газ, він тому є транзитний, тому що це він йде транзитом через нашу газотранспортну систему. Зараз він йде по одній єдиній трубі газопроводу «Прогрес», або інша назва Ямбург, ну, значить, Ямбург, Западна границя, от, а в обсязі десь там, якщо в ручному вимірі, то десь там, ну, під 15 мільярдів кубічних метрів на рік. Тобто це, грубо кажучи, якщо ми порівнюємо там... Менше чверті від мощності реальної, якої могло би бути. Да? Більше, ну, у нас десь такі пікові рекордні обсяги транзиту, це були в середині там нульових приблизно десь під 120 мільярдів кубічних метрів. Взагалі-то газотранспортна система може транспортувати 141 мільярд кубічних метрів. Ну, такого ніколи не було, от, а десь от порядка 120 було. Тому, в принципі, якби зараз практично те, що ми маємо, це, ну, там скільки... Ну, порівняйте, 15 і, наприклад, 125. Тому це мізер. І достатньо для цього однієї окремо взятої труби, окремо взятої трубопровідної системи. Тому, якби, інший міф, який поширюється там, що, мовляв, поки йде транзит російського газу, то Росія не буде бити по об'єктах газотранспортної системи. Ну, це брехня, вони били. Вони били, от якраз починаючи з 22 березня і закінчуючи 26 серпня, завдавались удари. Те, що там говорять, о, так ні, ну то ж не по газотранспортній системі, а там система підземного зберігання газу. Так це транспортна система, вона технологічно інтегрована. Те, що є там два суб'єкти господарювання, «Уктрансгаз», який є оператором підземного зберігання газу, і оператор газотранспортної системи, це суто розподіл організаційний внаслідок анбандлінгу «Нафтогазу». Але система продовжує лишатись інтегрованою. Тому це ілюзія, що це якась є там гарантія нібито. Немає такої гарантії. Ну, тим більше, які можуть бути гарантії від путінського режиму. Отже, коли ми говоримо про те, що нам потрібно завдати ураження агресору, то якраз мова йде про те, щоб позбавити його ось цих доходів. Тобто закрити повністю і газ, і нафту, ні крапки, нічого. Всі ці відносини, так, от, і буде цілком логічно тоді. Ну, можна сказати, що ми ж тоді втратимо. Так, ми втратимо ті транзитні надходження, скільки, там, які ми отримаємо. Скільки там, 700 мільйонів доларів, чи скільки ми отримаємо? Ну, там загалом десь, якщо взяти з точки зору, там, скажімо, і в сумі, і за газовий транзит, який, до речі, Росія не сплачує повною мірою. А, кстати, до речі, а як вони нам гроші перераховують? У нас взагалі війна. До речі, вибачте, дурне питання, а як вони гроші нам віддають? Ну, перераховуються через... Не всі ж банки, так би мовити, російські, через які робляться міжнародні розрахунки, виключені від системи SWIFT. Я зараз не дам останньої інформації, там як воно виглядає, але десь пригадую, що десь, напевне, інформація весни цього року, із приблизно 360 російських банків, які мали кореспондентські відносини з зарубіжними банками, а від системи SWIFT міжнародних розрахунків було відключено 60 з чимось всього. А, ну тоді проблем немає. І, зокрема, Газпромбанк в їх числі не перебуває. Тому я думаю, що якимось чином розрахунок це здійснюється, це насправді не так складно зробити. Але якщо пригадаєте, то в зв'язку... Вибачте. Після того, як росіяни захопили компресорну станцію Новопсков на Луганщині, «Нафтогаз» оголосив із-за того, що оператор газотранспортної системи оголосив форс-мажор, тобто «Газпром» після цього припинив оплату
частини платежу, який він мав робити, в принципі, незалежно від того, який обсяг газу транспортується. Бо в угоді 19-го року записано чітко, що мінімальний обсяг, який має йти, незалежно від того, іде він чи не йде, але сплачується як за 40 мільярдів кубічних метрів. Себто можеш не качати взагалі, але плати все одно за цей об'єм, як за 40 мільярдів кубів. І це приблизно десь, загалом це 7,2 мільярда доларів за весь період дії контракту, тобто за 5 років. А десь так в середньому там виходить близько 1,3 мільярда доларів в середньому. Ну так ось вони зрізали цей платіж, і зараз це десь становить близько 800 мільйонів доларів за рік. Ну і плюс платежі за нафту. Тобто якщо ми докупи складемо, це буде десь мільярд з невеликим. Тобто ми отримуємо мільярд, вони, агресор, отримує 12 мільярдів. І ще сам факт того, що це постійно аргумент для всяких уродів, які кажуть, ні, ну бачите, якщо навіть Україна, як ви кажете, що навіть Україна продовжує, така до нас, які, мовляв, претензії. Ну, хотімо русський газ, да? Звичайно. Ну, і тому мова йде про те, якраз, до речі, ми спільно звернулись, там група ініціаторів, в тому числі і колишній очільник оператора з транспортної системи «Макогон». Він обіцяв після 1 грудня до мене в ефір, коли буде зручніше. Це, ну, він вже був у нас в ефірі, ще буде по цій темі обов'язково. Це я вам обіцяю, пане Михайло, щоб потім не збрехав в ефірі перед людьми, часто обіцяю. Олександр Ханченко, очільник енергетичних стратегій досліджень. Ганна Гопко, Вікторія Войціцька, тобто ми склали такий текст петиції. Просимо всіх долучатися до цього. На сайті президента, так. З тим, щоб якраз, мовити, думка суспільства теж мала свою вагу і була почутою. Питання, користуючись нагодою, я якраз про це супер теж говорю. Підписуйте, так, друзі, важливий момент. Але от в мене ще одне питання. Окей, враховуючи той факт, давайте тепер трошки в політичний концепт підемо. Тобто, ну, ми всі розуміємо, да, всі розмови, там, переговори, шмори і так далі, все, що зараз відбувається. Гіпотетично кажучи, от хорошо, предположимо, 31 грудня ми закриваємо дві заслонки, чи там, ну, як завгодно це відбувається. Чи може це стати, ну, уж вибачте за цинізм, але теж темою для торгівлі з Росією при якихось гіпотетичних перемовинах? Мовляв, а ви ж хочете газок, да? Ну, так, а що ви нам за це дадите? Ну, уж вибачте за цинізм, но, как бы, чи не варто взагалі вони хочуть газок. Ми можемо поставити питання, окей, ви звільняєте Запорізьку АЕС. От я ж це і маю на увазі, наприклад. От чи може це бути і предметом такого торгу? Це може бути предметом такого торгу, і це було б раціонально і логічно. Я десь виходив навіть з того, що от коли почалися всі ці непрозорі, мутні переговори з угорцями, по, як по наслідок нафті, угорська нафта, чи словаками по азербайджанському чи словацькому газу, то, в принципі, виходив з того, що з нашого боку там неофіційними чи офіційними каналами буде поставлена умова перед Орбаном і Фіцо, що якщо ви хочете отримувати російську нафту і газ, ну, поїдьте до кремлівського фюрера чи десь зустріньтеся. Ну, я ж це читав. Я от читав, що такі нібито навіть пропозиції до України звучали. Хочете, ну, пожалуйста, тільки домовтесь, що вони нам не били по газокомпресорній станції, не били, да. Тут якраз, я думаю, що логічно вести мову саме про Запорізьку АЕС. От саме логічно. Такий ексченж. От саме таким чином. А чому? Тому що, типу, енергетика, типу, об'єкт енергетики. Ну, ви ж розумієте, що якби наскільки ця проблема Запорізька АЕС, вона для нас чутлива. Ну, з усім, з усім, що, в принципі, ми зараз так якби розслабили, що все там уже всі реактори в холодному останові там, хоча, до речі. Ще буквально у травні цього року, коли Ліхачов, очільник Росатому, зустрічався з Гроссі, в Ленінграді, по-моєму, то він якраз говорив про те, що до 16 листопада, завтра, вони хочуть запустити два енергоблоки Запорізької АЕС. А більше там уже й не вийде. Ну, більше не вийде, зрозуміло, але чому? Тому що 16 листопада буде 40-річчя, знати запуску першого енергоблоку Запорізької АЕС. І тому вони хотіли, так сказати, отметити ударно. От. Запуском атомної енергії. Так. Тому зараз якби це все затихло там, ми бачимо все спокійно, але це для нас
контроль, російський контроль за цією атомною електростанцією – це фактор ризику. Давайте згадаємо, що вони хотіли зробити у 22-23 році – спровокувати ядерний інцидент. Тобто зараз, якби виглядає, що вони від цього відмовились, але… От, тому набиті два реактори в нашу систему, 2 гігавати, от уже, наприклад, в Києві дефіциту електроенергії нема. Це так, я не закидаю. Я думаю, що навіть якщо уявити собі, що ми повернемо контроль на Запорізьку АЕС, там доведеться витрати багато часу, щоб все зробити, технічний аудит. Ну і шести буде працювати максимум, от пані Кошарна говорила чітко. Ну, в принципі, каже, так, два звичайно. В кращому випадку. Так, бо інші 4 тому, просто води нема. Води нема, так. Буде сховище. Відійшло і так далі. Просто заморозити і все? Це ж готові реактори? Чи забрати їх? О, Боже мій, це ж зараз Галученко, напевно, послухає і скаже, о, точняк, от откуда ми візьмемо реактор. Вибачте, даремно ми це з вами це говорили, пан Михайло. Утром куплете, вечором газеті, я вам кажу, завтра будуть казати, от для чого нам Запорізька. Ну, мастак. Ну, вибачте, це сумні жарти, пробачте. Ага. Так. Тобто, в принципі, історія з закриттям газу і нафти може бути торгівлею на якихось... Може бути, звичайно, звичайно. Так. Але якщо подивитися на те, як розгортаються події, от, і що ми маємо цю угорську нафту, і якийсь непевний під якоюсь парасолькою газ, то я не бачу ніде, от, що питання таким чином ставилось. А чому? Ну, а я думаю, що навіть якщо воно десь неофіційно і звучало, ну, звісно, що ці троянські коні Кремля, вони ж не просто якби це відносини, які базуються тільки на тому, що політико-дипломатично Фіцо і Орбан підтримують там позицію Росії, а от і за це хочуть отримувати свою плату у вигляді там спеціальної ціни на енергоресурси. Там відносини значно глибші. Але це відносини з патроном. Тому, так би мовити, іти до нього, чи телефонувати йому, чи давати знати про те, що а у нас тут є більш широкий ми тут схемку намутили, ребята. Ну, якось воно не з руки, бо він їх може послати. І якби замість спеціальної ціни вони можуть отримати зовсім не спеціально. Скажіть, ребята, це мій бізнес, так. Тут я рішаю, хто скільки отримує російський газ. Так, тобто це чітко відносини субординовані. От. І в цьому контексті, звісно, що вони не будуть схильні діяти на нашу користь. Про це свідчить і риторика, власне, того же Орбана і того же Фіцо, що вони навіть риторику свою не змінили. Вони продовжують називати це українським конфліктом там чи кризою в Україні, тобто відповідності із, я би сказав так, китайською класифікацією. До речі, Фіцо нещодавно був у Пекіні. Орбан підписав теж. Там теж. Ну, Орбан був раніше. Mm-hmm. З Орбаном підписана, чи з Угорщиною, КНР підписала стратегічну угоду про все погодне, все охоплююче стратегічне партнерство. З Фіцо тільки про стратегічне партнерство. Mm-hmm. Тобто навіть тут дають знати, хто є хто в ієрархії, яку для себе вилаштував Пекін у відносинах з своїми сателітами в Європі, всередині ЄС і НАТО. І це дуже важливий момент. Тому якраз, а ми знаємо, на чому боці Китай. Тому знову таки... На боці Китаю? Так. От. Тому якраз це теж додатковий аргумент, що навіщо нам продовжувати ці відносини з сателітами Москви і Пекіна, одночасно. Понимаєте, в чому проблема? Мені здається, що той же, коли ми зустрічали, ну не ми, пробачте, Чернишов там чи хто, там же є інший аргумент, який, мені здається, пане Михайло, ми точно не можемо випускати з голови. Приїжджає такий, наприклад, Чернишов, говорить, ну все, йдіть на, ми все закриваємо. Словаки кажуть, ні вопрос. А коли у вас от завтра опять буде плюс один, і вам треба буде аварійна допомога, а через яку країну у вас іде? А, да-да, ой-ой-ой, у нас що-то трансформатор поламався. Не вийде. Не спрацює так. Чому? В одній простій причині. Те, а ви думаєте, вони так не казали? Я чомусь певний, вони що це... один раз Фіцо це сказав, але після цього він більше жодного разу про це не згадував. Чому? Йому пояснили ситуацію. Що це не є так от просто двосторонні відносини, в екран туди крутити, а ми в інший бік інший екран закрутимо. Тому що все це українська енергосистема є, по суті, частиною європейської. Після
починаючи з березня, ну, по суті, фактично, з кінця лютого, 22-го року, так, коли пройшли успішно тест, три і так далі. Так. І в цьому плані це вже формат багатосторонніх відносин. Цей формат називається Європейська мережа операторів передачі електроенергії. ENTSO-E. Да, ENTSO-E, да. Так. І там, якби, ми в цій системі. Тобто, типа, тому він не може так собі дозволити, він так? Він не може так собі дозволити, а тим більше на цьому заробляють. Вони ж на цьому заробляють. Ну, вони ж русські якраз власточні. Угорщина і Словаччина, тому що у них є атомна генерація, достатньо потужна, як для цих країн і їхніх потреб. І, відповідно, якби, очевидно, Фіцо пояснили, що якби не варто так говорити. Тим більше, що коли настають якісь проблемні моменти в енергосистемах сусідніх країн, то і ми приходимо їм допомагати. Ну, полякам нещодавно допомагали. Так. Ну, поляки найбільш вразливі ситуації в силу специфіки їхньої енергосистеми, що вона вугільна, генерація вугільна, атомна, вони про неї мріють, вони працюють в цьому напрямку, вона з'явиться там раніше чи пізніше, але зараз немає. І тому якби ось ці перетоки, аварійна допомога. Це важливо. Це важливо. Це важливо. І в цьому випадку, якби це дуже добре, що ми стали частиною, ну, слава тобі, цієї, Господи, системи. От, а отже, якби оцей багатосторонній формат, він звужує можливості. Дай Бог, дай Бог. Дуже швидко, у нас 4 хвилини, але це дуже важливе питання. Я хотів би, щоб ми встигли його обговорити. Це питання про те, як може вплинути прихід Трампа на ціни на нафту. Тому що дуже багато говорять про те, що саудити дуже незадоволені тим, що відбувається, в тому числі і росіянами, коли вони через... Передусім. Передусім, які викидають постійно не, по суті, неконтрольовані обсяги нафти на ринок. Тобто всі, типа, збивають видобуток, а Росія каже, а пошли ви всі, а ми ще пару танкерів старих купимо і запустимо через какой-нибудь там... Через що вони їх там запускають. І що нібито саудити збираються, по суті, обнулити ОПЕК, а тоді це означатиме, що просто ціна може не сильно впаде, але різко виросте об'єми, і для Росії це буде дуже погано. Це реально чи ні? Бо Трамп, як би, теж не дуже, я думаю, улыбається, щоб американські нафтовики менше заробляли, якщо ціна впаде сильно. Тому от я і сумніваюся. А він же навпаки саудитами намагається зараз вибудувати хороші стосунки. Коротше, в двох словах, чи є це для нас хоч якесь сподівання на теж якийсь удар по рашті, оця історія? Є. Якраз коли двоє будуть грати проти третього, а три глобальні гравці традиційно на глобальному ринку нафти. ОПЕК, Америка? Ні. Сполучені Штати, Саудити і Росія. І от коли двоє грають проти третього, от як тривалий час було в рамках ОПЕК плюс, з Росією, Саудити, так, і Росія грали вдвох спільно. І по суті, якби вони, використовуючи формат ОПЕК, квотуючи експорт, розганяли ціну. Хоча не вдалося, зрештою. Мрія Бін Салмана про $100 за барель, а так само і Путіна, вона не здійснилась. Такі, що це мало певний час, невеликий, впродовж там кінця 22-23 року. Далі пішло вниз. Тобто Трамп, що... А Трамп зацікавлений в тому, що ціна падала? Так. Ну, оця його відома фраза. Drill, baby, drill. Drill, baby, drill, так. Да, я ж це пам'ятаю. Да, але тут я би там застеріг від надмірного оптимізму, тому що, знову ж таки, якщо $50 за барель спокійно витримують саудити, хоча вони хочуть... А от більше, американці вже не витримують. Американцям буде проблемно. Особливо сланцевикам. Ну, сланцевикам, да. Так, так. Проте, тут же може бути цікава історія, що якщо саудити і американці будуть діяти скоординовано, вони якби керованим чином спрямують ціни вниз і обріжуть, хоча не фатальним чином, доходи путінської бюджету війни. Ну, всіх там ресурсних, війни. Там Нігерія, Венесуела, але, там Іран, Росія. Але далі інші члени ОПЕК, вони ж не будуть склавши руки. А що вони зроблять? Почнуть викидати, тут почнуть більше нафти? Звичайно. Ну, так вони, звичайно, ще більше зіб'ють ціну тоді. От. І отому оцей, оця межа там, чи 50, чи $40 за барель називається, ну, 40, яка ніби є такою нижньою, а насправді може бути обвалена далі, далі піде неконтрольований процес. О, дайте Бог, дайте Бог. Але суть навіть не в цьому. Питання полягає в тім, щоб ось ціна, ну, на мій погляд, якщо вона буде в коридорі $30-40 за барель, то за 3 роки вона буде матиме фатальні наслідки для Росії. Три? Мені здається, навіть швидше. Ну, Росія не Радянський Союз. Не Радянський Союз, але... Ну, мені так видається. Ні, вам видніше, пане Михайло, я тут вам довіряю. Це 100%. Якби оцінка, не більше того. Я не говорю, що це якась там откровення. От. Для саудитів зараз головне, ми там дивимося з точки зору того, що вони хочуть там якось покарати сильно Росію. Та ні, вони хочуть гроші заробити. Але для них передусім проблема Іран. Так було і в 80-х роках,
Так і зараз є. І якщо викинути більше нафти, Іран можна просто прибити тим, що... Ну, його якби складніше буде, до речі, прибити, але так чи інакше їхні надходження знизить. Вони зараз сильно потратились на всіх різних своїх проксі з численних там, Хамас, Хезболла. Шиїцький полумісяць. Так, на... Та всі. Хуситі, сирійці, там Хезболла, кого там, кому такі гроші не давали. Так, звичайно. І тому, якби, зараз їхнє фінансове становище далеко не краще. І тому, я думаю, що багато в чому, коли Бін Салман якраз проголошував про те, що ми можемо спрацювати на зниження, то побачимо. У нього якраз завдання номер один – підсадити Іран. От побачимо, чи це вийде, бо що я так розумію, це от в січні вже буде вирішуватись це питання. Ну, але, бачите, всі кажете, Трамп плохой. Не такой уже и плохой, друзья, как вы говорите. Дрил бейби дрил, как говорится. Жалко, Голям. Що у нас нафти нема. Може пошукати десь, а? Ладно, дякую вам дуже за розмову, пане Михайло. Дякую за дуже, дуже фахову, цікаву аналітику. Завжди дуже цікаво, коли ви приходите і пояснюєте простими словами дуже складні речі, на яких, власне, і будується вся політика, друзі. Я намагався, навіть спрощуючи більш ніж. Очільник Think Tank «Стратегія 21-го століття» Михайло Гончар. Дякую дуже, що дивилися і слухали. Дякую. Побачимось, почуємося.